У нашому місті знову скорботний день. День прощання із воїнами, захисниками, нашими земляками, які ціною власного життя стали на шляху російської орди, щоб зупинити її. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сцени нашої країни – цвіт української нації. Безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Вони не дожили до перемоги, але наближали її щоденно на полі бою. Назаренко Юрій Миколайович служив солдатом-оператором відділення протитанкових ракетних комплексів взводу вогневої підтримки 9-ї парашутно-десантної роти 3-го парашутно-десантного батальйону військової частини Збройних сил України. 28 липня 2023 року поблизу населеного пункту Новоселівське Сватівського району Луганської області загинув під час ведення оборони внаслідок артилерійських обстрілів. Лизуненко Анатолій Сергійович служив старшим солдатом, механіком-водієм 9-ї парашутно-десантної роти 3-го парашутно-десантного батальйону військової частини Збройних сил України. Загинув 28 липня 2023 року внаслідок артилерійських обстрілів поблизу населеного пункту Новоселівське Сватівського району Луганської області. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про наших земляків Юрія Назаренка та Анатолія Лизуненка. Шановні сміляни, дорогі рідні, незламні українці, велике горе прийшло на нашу землю, велика втрата для всеукраїнського народу. Ми втратили молодих, мужніх героїв. Переконаний, наші молоді герої мріяли. Мріяли про те, щоб ми залишались українцями. І вони не тільки мріяли, вони все робили, щоб наша Україна була вільна і незалежна. Буквально недавно вони чекали, вони виборювали нам нашу перемогу, нашу державність. Але, на жаль, на війні не без втрат. Ми повинні цінувати їхній подвиг. Ми повинні закарбувати в своїй пам'яті подвиг наших героїв. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі співчуття рідним загиблих. Непоправна втрата, велике горе. Ми повинні їх пам'ятати, передавати нашим дітям, якою ціною виборюється зараз перемога. Завдяки нашим хлопцям весь світ знає силу і міць нашої батьківщини. Слава Україні! Дорогі родини, шановні сміляни, чергова сумна звістка і біда прийшла в наше місто. Сьогодні ми зібралися в цьому храмі, щоб віддати слова глибокої шани, поваги нашим героям, нашим землякам, нашим янголам, які пішли захищати нас з вами. Молоді чоловіки призвалися в один день, в одній частині служили і в один день загинули. Немає слів для втіхи рідним, близьким, друзям покійного. Дозвольте мені від імені міського голови Сергія Гананка Всесмілянської громади висловити слова найщиріші співчуття родинам загиблого. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні! Слава!
Шановні присутні, рідні, побратими, і знову ми тут з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести останній шлях наших героїв, котрі пліч-о-пліч боронили нашу державу, котрі боронили нашу землю, котрі хотіли, щоб ми жили у вільній та незалежній країні, котрі на власні очі побачили, що таке війна. Але, на жаль, в один день їхнє серце зупинилося. Лизуненко Анатолій та Назаренко Юрій – це неоцінна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблих героїв. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. До спільної молитви запрошується священнослужителі нашого міста. Молимо за упокоєння душ спочилих дітей твоїх, воїнів, Юрія Анатолія, за відпущення усякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душі їх, там для праведні спочиваю. Небесне відпущення гріхів і у Христа безсмертна цариво наша просимо. Господи, помолимось. Ще молимо за загиблих воїнів Юрія Анатолія, герої, які віддали своє життя за незалежність, соборність української держави, за відпущення всякої провини. У цьому величавому храмі, де молилися за наших воїнів, воїна Юрія і воїна Анатолія, які віддали своє життя за незалежність, соборність української держави. Віддали найцінніше життя. Ми живемо і можемо планувати свої плани у своєму земному житті. Ми можемо ходити, працювати, трудитись. Ми можемо робити те, що запланували у своєму земному житті. Але молоді, здорові хлопці-юнаки, які в своєму житті також планували робити свої плани, але ми бачимо, що ворог, який не спить, який прийшов на нашу землю не сьогодні і не вчора, який вже роками мучить нас, українців, на нашій землі. Вони пішли захищати нас із вами, захищати нашу землю українську від тих, які не мають любові до ближнього. Тому що Ісус Христос, який прийшов у цей світ, Він прийшов, щоб навчити нас любові. Ці два молодих, юних воїнів проявили свою любов до нас, тому що вони принесли на жертву найцінніше своє життя. Вони захистили нас і нашу землю для того, щоб ворог не був тут, щоб ми могли спокійно жити на цій землі. Ми бачимо, скільки молодих воїнів вже спочивають на кладовищах. Це є цвіт нації, це є ті, які могли принести для нашої держави багато ще добрих справ. І ми бачимо,
що дуже багато вже кладовищ по всій Україні є покритими нашими молодими захисниками. І це є біль і трагедія наша, тому що ми маємо усвідомити і зрозуміти, що ми є нація, що ми є український народ, і ми маємо служити і молитися на нашій землі українській, служити на своїй рідній мові, спілкуватись на своїй мові, знати свою історію, свої звичаї і традиції для того, щоб пам'ятати, що ми є українці. Ми кажемо слово, що герої не вмирають, але чи дійсно ті слова не є лукавими? Тому що бачимо, ми сьогодні кажемо і почитаємо, і молимося за них. Але проходить короткий час. Хтось відвідав родину, чи хтось згадав за тих воїнів, які вже лежать на Алеї Слави. Для того ми маємо пам'ятати, що ми маємо розповідати своїм дітям, і в школах мають згадувати за наших воїнів. Тоді дійсно ті слова будуть дзвінити і будуть актуальними, що наші воїни не вмирають у наших думках і наших словах. Настала година останнього Thank you.